Зловмисника на краденій автівці оперативно затримали поліцейські. План перехоплення був введений одразу. Щойно надійшла заява від жителя села Увисла Гусятинського району про те, що невідома особа незаконно заволоділа його транспортним засобом. Завдяки оперативному реагуванню поліцейських, до яких вчасно звернувся потерпілий, крадену іномарку вдалося повернути, а зловмисника затримати. Близько 20-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення, що з автозаправної станції, що в місті Хоростків, викрадено автомобіль марки Audi A6 сірого кольору на номерних знаках польської реєстрації. З'ясувалося, власник транспортного засобу приїхав на обумовлене місце, аби зустрітися з потенційним покупцем машини. Молодик ретельно обдивився іномарку, а тоді сів у салон. Скориставшись тим, що господар залишився на вулиці, а двигун працював, лиходій різко натиснув на педаль газу. Зупинили крадія на чужому авто патрульні поліцейські в Тернополі. Управління патрульної поліції в Тернопільській області виставили наряди автопатрулі згідно дислокації. Під час патрулювання по вулиці Миколаївській було виявлено та поміщено транспортний засіб, який підпадає під орієнтування. Зловмисником виявився 20-річний житель села Острів Тернопільського району. Ви підозрюєте, що заволодіння транспортом, який вкрали з Хоростково. Вам відомо це? Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Завдяки чіткій співпраці управління патрульної поліції, також лінії 102 та головного управління Національної поліції в Тернопільській області між черговими частинами було швидко зорієнтовано екіпажі патрульної поліції, також груп швидкого реагування по місцю скоєно даного злочину особово тяжкого. Працівниками патрульної поліції було затримано транспортний засіб швидко. Кримінальне провадження розпочато за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Лиходій затриманий в порядку статті 208 КПК України.